Мені на прийняття ситуації понадобилась неділя. Я була в дуже важкій ситуації, великий стрес був. Неділю я майже не виходила з квартири, та десь через неділю я вийшла і зрозуміла, що мені шкода військових, які проживають на вулиці. Я жарила котлети, відбивні та деруни. І я брала все у лотки і відвозила їм. І знаєте, як це було? Це було ось так. Ми приїхали до військових. Я отак взяла лоток, дала і швидко в машину побіжала, бо мені це так було дико, що я це роблю. Мені так, ну я ніколи ні для кого не готувала, але я розуміла, що я роблю добру справу, та мені так неловко було. Ну, мабуть, у всіх так, коли ти це починаєш робити. Я ріелтор. Ось я продавала нерухомість, здавала, тобто робила те, що любила. Потім я почала це фільмувати у сторіс в Інстаграм. І ми почали закупляти цигарки, продукти, ну, дуже багато чого. Самі ми це почали робити. Та я почала це фільмувати, і мої закордонні друзі, вони захотіли допомогти. І вони почали питати номер карти, щоб також підключатися до допомоги нашим військовим. І я зрозуміла, чому б ні, якщо у всіх є бажання допомагати, чому це не робити через мене, оскільки вони мені довіряють. Полиці були порожні, але у мене є знайомі, які оптові ринки в них, і у них, звісно, були запаси. Ось. І я їздила до них, все там брала. Також, ну, все-таки якісь продукти залишалися. Ми чимось солодким хотіли радувати. Більше солодкого було, тому що люди закупляли продукти, які довго можуть лежати. А ми брали там навіть солодке, тому що воно підіймає настрій, воно дає ситість. Ось. І таке, я не знаю, воно було, я не знаю, наскільки корисне, але мені хотілося це робити. Почала допомагати обмундируванням хлопців. Коли я зрозуміла, що їжа їх не зовсім врятує, я почала шукати місця, де можна закупити як можна більше амуніції, як можна більше бронежилетів для хлопців. Я зрозуміла, що дуже багато людей, навіть у моїй групі, жінки, мати хлопця, дочки, вони почали мені писати, а знайдіть те, а ось він тільки пішов, у нього нічого нема. Так, у всіх військових є зарплата, на яку вони можуть самі собі щось купити. Але є військові, які тільки прийшли, і в них немає можливості себе вдягнути. Коли бронежилет коштує 10-15 тисяч гривень, так, це тільки один бронежилет. А також це було ще холодно, їм видали берці зимові, а вже теплішало і зрозуміло, що треба щось на зміну шукати їм. Тобто я розуміла, що треба брати вже вище і одніми продуктами далеко не підеш. Військові не напишуть кожному «дай». А я напишу. У мене є велика аудиторія, куди я можу сказати «будь ласка, допоможіть», тому що чийсь батько, син, він не вдягнений. Ось, я не знаю, чому так, але так стається. У когось навіть воно могло згоріти, він мог загубити при якійсь ситуації, але він без нього. І моя задача – його вдягти. В день я допомагаю, я їжу по військовим, я розвожу все, люди також дають форму, яка у них була у шафі. Вони віддають її, віддають навіть продукти. Я їздила, забирала у когось свої були їжа, вони віддавали військовим. В день я роблю це, ось розвожу, роздаю, забираю, а вночі, оскільки в мене в групі 70 тисяч людей, я фільтрую усі повідомлення, щоб усім допомогти. Тобто вночі я відібрала собі, кому я можу допомогти, а в день я вже поїхала, це зробила. Я кажу, скільки ви кілометрів від орків? Він каже, 10. Я кажу, серйозно? Кажу, може ви виїдете до мене? Він каже, та ні, приїдьте, подивіться, як ми проживаємо. І я їду, я дивлюсь, як, що воно там. Воно, звісно, страшно. Ти розумієш, що зараз може все відбутись, і ти просто
можеш втратити навіть життя. Але ти це робиш, тому що хлопці, вони з обов'язками, вони не можуть покинути свої позиції, вони треба їхати до них. Ось. Деякі виїжджають мені на зустріч. Ми вибираємо одне місце, де ми зустрічаємось, нейтральну територію ми зустрічаємось, а до деяких ми їздимо. Коли ми почали приїжджати до воєнних, з ними спілкуватися, вони нас дуже благодарили. І це підбивало все більше і більше на те, щоб їм допомагати. Приїжджати к ним. По-перше, в неї немає прав. По-друге, ми завжди разом. Ми ніколи не розлучалися навіть в нашій роботі основної до війни. Коли вона почала закупати бронежилети, вони ж тяжкі. Тяжелий. Коли котлети вона жарила, то я їй не потрібен був. У мене в машині, знаєте, як у подорож їдеш, є така подушка під шию. І коли я їх розвозила, в мене вже не залишилось нічого. Я була у хлопців на позиції, і ще один підходить, каже, а нема ще подушки? Я кажу, є, забирай мою. І вона така, знаєте, дівчача, розова, з плямами. Я йому даю, і він такий йде у військовій формі з цією подушкою розовою. Вона така, смішна ситуація, але мені так приємно було, що він тепер буде на ній спати у цьому окопі. Така дрібничка, але мені було приємно. Коли я привіз з Кариною бронежилет, і воєнні почали сумніватися в надійності цього бронежилету. І вони предложили одіти на воєнного бронежилет і пристрільнути в нього, перевірити його на ньому. В мене ця ситуація запам'яталася. І стріляли? Ні, ми, звісно ж, не стріляли в людину, але ми достали пластину і поставили її. І почали стріляти. І коли воєнний в цьому убедився, ми були дуже раді. Це було начало нашої роботи, коли ми почали привозити бронежилети. І ми дуже переживали. Цивільним людям допомогли дуже багатьом. Не так, як військовим, тому що цивільні, мені дуже важко перевірити їх, справді вони потребують допомоги так чи ні. Коли мені вже там одна-дві людини сказали, що так, цій сім'ї дійсно потрібна допомога, я і двічі можу туди приїхати, але я не можу усім допомогти. Допомогла деякій кількості, там, може це буде 100 чоловік за весь час цивільних людей, але я допомогла. У середньому я робила так, що ось, якщо в сім'ї одна дитина, у мене середній чек був 500 гривень. От я скупилась на маленьку сім'ю 500 гривень, я відвезла їм продукти, допомогла. Я розумію, що вже якийсь період, їм буде що їсти. Я намагалась купувати те, що можна дуже багато разів приготувати, та воно надовго буде що їсти. Люди похилого віку, це біль, їх просто залишили. Я не знаю, мені дуже багато навіть приходить повідомлень, я не зовсім цього розумію. Мені пишуть, допоможіть моїй бабусі, допоможіть моїй бабусі. Я кажу, а ви хто? Каже, я внучка, але я в Германії. Ось, я розумію, що так, вона в Германії, вона не може допомогти, а я тут, я можу допомогти. Я беру все і відвожу. Знаходимо гроші на це все завдяки нашим всім українцям. Вони дуже активно допомагають, вони скидають кошти. Ми самі, я працюю вже, у мене налагоджена робота, і я також вкладаю гроші, усі мої знайомі. Я вам скажу більше, я сижу з мамою, я збирала хлопця на генератор, я сижу з мамою, вона мені дає телефон, каже, подивись, що я так все зробила. Я говорю, що ти робиш? Вона каже, я скидаю гроші на генератор.
Я говорю, так, ти все правильно зробила. Тобто мама рядом сидить, і вона також включається, всі включаються. І я завжди кажу, що одна гривня, вона допоможе. Тому що зараз, на даний момент, у моїй групі до 70 тисяч людей. І якщо навіть по одній гривні кожен скине, то це буде вже 70 тисяч гривень. Ну, це велика сума, на яку ми можемо вдягти дуже багато хлопців. Більше коштів почало надходити, коли всі зрозуміли, що є результат, і також, що немало важливо, я фотографую військових і рядом, поруч з ними я стою. І це немало важно. Якщо я фотографуюсь рядом близько з військовим, це я показую те, що я не взяла фото з інтернету, що я не прийшла, сфотографувала якогось військового, але я показую, що я йому це привезла, і ось я стою біля нього, я нікуди не поїхала, я тут, я зараз тут, я йому це привезла, ось дивіться. Група Вайбері є, вона не моя. Я зовсім випадково з нею познайомилася, я була просто підписником цієї групи, та я була дуже активна. Я завжди по житті дуже активна людина, і мені адміністратор цієї групи він написав мені, не хочу я йому допомагати. Я згодилася. На той час там було десь 10 тисяч підписників, я думала, ого, це аудиторія. Ну і все, з того дня я почала її вести і розкручувати якось. Всі почали довіряти, і більше людей появлялося. Інформацію про вильоти я з перших днів, коли по Миколаєву вже почали прилітати різні металеві штуки, ракети, дуже багато чого, ви знаєте самі це. Я вже розуміла, що звідкись воно летить. І мені знайомі з напрямку Херсону, коли вже там були військові РФ, вони почали мені писати, що від нас летить, і, скоріше всього, воно летить на Миколаїв. І ми з моїм знайомим перевірили це. Тобто я кажу, коли воно вилетить, ти мене предупреди, а я перевірю, якщо воно прилетить, то воно летить до нас. І ось він мені пише, що був гул, воно вилетіло. І у нас через 3-5 хвилин воно до нас долітає. Ось, я зрозуміла, якщо в мене є можливість мені себе зберегти, ось, коли я можу сховатись від цих ракет, коли я знаю, коли вони летять. Я вирішила у своїй групі сама повідомляти усім людям, усім мешканцям Миколаєва про те, що летить небезпека. І у кожного миколаївця є 3-5 хвилин, які у нашій групі є, на те, щоб сховатись. Також військові, котрим ми допомагаємо, і вони також попереджають про небезпеку. Ось. Вони завжди раніше мене повідомляють про повітряну тривогу, про ракетну угрозу. Ось, і я усіх інформую про те, що небезпека йде у нашу сторону. Я не можу прям усім допомогти. Працювати важко з людьми. Хтось ображається, хтось засуджує в чомусь. Комусь я не подобаюсь, як я одягаюсь, комусь не подобається, що в мене там манікюр є. Але знаєте, як кажуть військові, якщо жінка добре виглядає, нас це стимулює. Нам подобається, коли жінка цвіте та пахне, а не вона виглядає погано, вона пішла у себе і все. І який стимул у чоловіка? Є просто ціль. Ось, я не знаю, коли я зупинюсь, але у мене є дуже велике бажання. Головне, щоб була зворотня сторона від людей. Ось, це дуже важливо, коли люди розуміють, що вони нам потрібні, і я все зроблю замість них.